Лютерани не найбільше в Києві за кількістю вірян громада, але однозначно вони зробили значний внесок у розвиток міста, а ще дали назву Київській вулиці. Вітаю вас! З вами «Прогулянки містом» і ми завершимо нашу прогулянку вулицею Лютеранською. Ходімо! Дивіться сьогодні у програмі. Чому перша лютеранська церква у Києві розміщувалася в аптеці? Яка невтішна вдова жила у знаменитому будинку по Лютеранській вулиці? На час якого українця Коко Шанель створила свій легендарний парфум під номером 5? Скільки жертв було на рахунку рокової київської красуні Марії Тарновської? Про все це і не тільки дивіться просто зараз у захоплюючих прогулянках «Неймовірним містом». Вихідці з Німеччини почали осідати у нашому місті ще кілька століть тому. І навіть перша аптека на Подолі у 1728 році була відкрита німцем Йоганном Гейтером. Згодом ця справа дісталася його зятеві Георгу Фрідріху Бунге. Проте масово німецькі колоністи оселялися у Києві із 1766 року. Цьому сприяла російська імператриця Катерина ІІ, у минулому німецька принцеса. Вона рятувала своїх земляків, переважно купців, ремісників та дрібних бюргерів, які втомилися від постійних воєн у німецьких князівствах. Перша ж громада з лютеран у складі 20 членів організувалася на Подолі 1765 року. Оселившись в іншій країні, лютерани прагнули не забувати своєї мови, традицій та віри – лютеранства. Ця релігійна течія виникла у скандинавських країнах на основі принципів, які сповідував протестант Мартін Лютер. 250 років назад на Подолі була маленька аптека. Керував цією аптекою аптекар Бунге. Це велика родина, яка... Всі представники цієї родини, вони грали визначну роль в житті Києва. От. І один із них, він організував аптеку, в нього було багато дітей, він хотів їм дати релігійне виховання, і тому запросив до себе студента-теолога з Німеччини, який проводив ці богослужіння і займався з дітьми. Але потім німці, які жили на Подолі і в Києві, вони почали також приходити на ці богослужіння, тому що всім було це цікаво. І поступово-поступово людей ставало все більше і більше, громада розросталася і виникла потреба в приміщенні, тому що аптека і будинок самого Бунге, він вже не вміщував всіх бажаючих прийти на службу. Тож 1795 року лютерани звели на Спаській вулиці свою першу церкву або кірху. Вона була дерев'яною, тож не витримала великої пожежі на Подолі 1811 року. І тоді громада вирішила побудувати нову церкву, і для цього потрібно було місце. І члени громади вирішили зібрати деякі кошти і купити землю. І якраз ця земля була вільна, ця ж, де стоїть сьогоднішня церква. Це була околиця, тут був пустир, була гора. От. Тут ніхто не хотів купувати землю, ніхто не хотів будуватися, тому що дуже важко було з Хрещатика сюди підніматися з усіх місць. І викуплена була земля звідси, зверху, від Банкової і донизу до Хрещатика. Це був великий шмат землі, і вони планували тут побудувати німецьке поселення. От. Але пізніше, коли захотіли будувати церкву, коштів не вистачало, і частина землі була продана. І тоді побудувалась перша церква на кошти членів громади. Перша дерев'яна церква. Та лютеранська громада збільшувалася, і всередині 19 століття виникла необхідність зведення більшого храму. За короткий термін церковний староста генерал-лейтенант Отто Фрейман, його дружина та дружина ректора університету Святого Володимира Рудольфа Траутфера назбирали з усієї Росії 5 тисяч рублів сріблом. Зводити культову споруду доручили архітектору, який теж сповідував лютеранство. Іван Штром був тоді вже добре відомий завдяки іншим своїм роботам, а це були Київський, Володимирський кадетський корпус та присутственні місця. Своїх зусиль до спорудження лютеранської кірхи у співавторстві зі Штромом додав і зодчий Павло Шлейфер. 1857 року будівля, оформлена у стилі готики та псевдоготики, була завершена. Вулицю ж на честь новозведеної кірхи почали називати лютеранською. Загалом, напевно, можна сказати, що поява лютеран у Києві видалася корисною для розвитку міста.
Серед них було чимало освічених і видатних людей, зокрема, п'ятий ректор університету Святого Володимира Рудольф Траутфеттер, який заснував ботанічний сад, викладач університету, ініціатор створення анатомічного театру Олександр Вальтер та перший директор Олександрівської лікарні Юлій Мацон. Бургомістер Києва, мер по сьогоднішньому, був також німцем, і були лікарі, дуже багато було військових, офіцерів. У цих печерських фортецях там стояли гарнізони Російської імперії, і, як правило, офіцери і вище керівництво були наняті з Німеччини. Вони, звісно, приїжджали до сім'ями. Сім'ї були дуже великі. Приїжджали підприємці, які організовували тут підприємства, там пивні, аптеки, банки. У роки комуністичного терору споруду у німецької громади відібрали. Тут був склад, а з 1973 року – Державний музей народної архітектури і побуту. І лише 1998 року лютерани знову отримали свій храм. По закону 98-го року про повернення культових споруд ми подали заявку на повернення будівлі. Це вирішувалось на дуже високому рівні. Вирішувалося на рівні канцлера Німеччини, президента Німеччини, нашого керівництва, нашого президента. І тільки, я думаю, завдяки цьому церква була повернута. І в 2000 році проведена реконструкція. І ось ми бачимо церкву в такому виді, як вона зараз. З 2000 року вона існує. Тут не все так було, як було до того, але максимально все відновили так, як повинно було бути. Над створенням інтер'єру працював дизайнер. Оскільки віровчені не передбачає обмежень в оформленні, за наявності грошей і бажання тут можуть мати місце безліч варіацій. Проте традиційно декору приділяють мало уваги, обмежуючись картинами, мозаїкою або вітражами. У світлому і майже нічим не прикрашеному приміщенні кірхи кидається у вічі розкрита книга на підставі і напис на криваво-червоному склі. Це куточок пам'яті членам лютеранської громади, що загинули насильницькою смертю за радянських часів. У книжці перелічені імена мучеників євангелістичної віри. Родственники тех людей, которые были высланы, и они приходят, открывают свою страничку, ставят свечечку и тем поминают. Кілька років тому біля входу до храму з'явилася скульптура під назвою «Скорботний янгол». Створювали його на приватні пожертви скульптор Микола Зноба та мистецтвознавець Вероніка Дирова. Монумент відкрит був у 2011 году в 70-літтю депортації німців з України. Тільки 3 ноября 1972 году вышел указ, который разрешил возвращение украинских немцев в Украину. И 38 тысяч немцев вернулись только в 1991 году. Это 5% населения, которое было до войны. Нині ж Янгол оберігає спокій німецької лютеранської громади, а ми тим часом рухаємося далі. Будинок невтішної вдови на Лютеранській, 23, саме під таким ім'ям цю споруду знають містяни. Назва виникла завдяки тому, що під час дощової погоди по жіночому обличчю на фронтоні, що прикрашає фасад особняка, тече вода. І це нагадує сльози. В совєтське час з'явились легенди про те, що будували цей дім дуже багата, невероятно красива молода вдова. И что, конечно же, к ее красоте, к ее богатству было очень много охочих, что очень много хотело просить у нее руки, и буквально кавалеры выстраивались просто вереницами. А она безумно любила своего погибшего мужа, и она хранила ему верность. Она поклялась до конца жизни быть безутешной вдовой. Но каждый раз ей приходилось вновь и вновь отказывать вот этим назойливым, надоедливым ухажерам. Поэтому она заказала сделать свой особняк таким образом, чтобы его украшало ее скорбное лицо, чтобы прямо с улицы любой желающий к ней свататься видел, что она до сих пор скорбит по ему супругу. Насправді ж ніякої вдови тут не було. Принаймні під час будівництва для замовника – полтавського купця другої гільдії Сергія Аршавського. Особняк спорудили 1907 року за проектом зодчого Едуарда Братмана у стилі раннього модерну. До речі, над входом можна побачити і монограму господаря А.С. Аршавський Сергій. Тут, окрім 10 розкішно оформлених кімнат, були і усі блага тогочасної цивілізації – каналізація, водогін і телефон.
А поруч із будинком у двох кам'яних службах розмістили два гаражі, дві льодовні, два холодних льохи та дві кімнати для двірника та шофера. Будівництво видалося не з дешевих, тож купець був змушений здавати увесь верхній поверх протягом 3 років, аби швидше розрахуватися з боргами. Через некоторое время Сергей Аршавский продает этот дом, и его покупает Тевье Моисеевич Апштейн. Очень знаменитый в Киеве предприниматель, промышленник, который владел огромной конторой, которая занималась производством разнообразных металлических изделий, цепей, рельс, балок стальных. Но образ этого здания, он, наверное, притянул следующую ситуацию. Потому что во время революции по сути, вся мужская линия этого рода, она погибает при разных обстоятельствах, кого расстреливают, кто умирает от болезни. И в этом доме остается только вдова Тевье Моисеевича Апштейна, она одна в нем живет, ее уплотнили до одной крохотной комнатки, и действительно дом становится домом плачущей вдовы. 1918 року будинок націоналізували, і тут розміщувалися державні установи. А ми ж будемо рушати далі, і наступний пункт нашої подорожі – будинок номер 28. Дивіться далі, на час якого українця Коко Шанель створила свій легендарний парфум під номером 5. Як красуня Марія Тарновська зваблювала чоловіків? Та чому судовий процес над киянкою у Венеції сколихнув увесь світ? Про все це і не тільки дивіться за мить. Будинок за номером 28 пов'язаний з ім'ям всесвітньо відомого композитора – Ігоря Стравинського. Будинок цей зводився у 1905-6 роках. Ця ділянка землі свого часу належала дружині Ігоря Стравинського Катерині Носенко. Загалом же родину Стравинських дуже багато пов'язує з нашим містом. Та й сама дружина Ігоря Катерина народилася в Києві. Але про все по порядку. Рід Стравинських походив з Волині. Батько всесвітньо відомого композитора Федір Стравинський дебютував на сцені Київської опери 1873 року. У нашому місті Федір обвінчався з киянкою Ганною Холодовською. Тут же народився їхній первісток Кирило. Проте згодом родина переїхала до Санкт-Петербурга, де Федір Стравинський почав служити в Маріїнському театрі. У північній столиці імперії народився ще один син подружжя – Ігор Стравинський, якому судилося стати всесвітньо відомим композитором. Усе своє дитинство та юність Стравинський приїздив в Україну і жив тут усю теплу пору року. В Петербург перебирався лише з першими заморозками. Тут же в Україні Стравинський познайомився з Катериною Носенко і побрався з нею. Вона приходилася, між прочим, йому кузиною, двоюродною сестрою. Вони познайомились в дитинстві і сразу поняли, що коли виростуть, вони поженяться, хоча проти волі сім'ї. Але, тим не менше, він довіряв їй повністю і вважав, що ніхто не розуміє його краще, ніж вона. На початку ХХ століття подружжя виїхало за кордон. Там композитор продовжував писати музику і його творчістю зацікавився хореограф Сергій Дягілев. Коли він готував свої парижські сезони, він сначала хотел заказать музыку для балета именитым композиторам, но так получилось, что он решил дать попробовать молодому Игорю Стравинскому. Так народилися 3 твори, котрі стали класикою світової музики – «Жар птиця», «Петрушка» і «Весна священна». До слова, прем'єра останнього балету була гучно провальною. Коко Шанель, Габріель Шанель, вона вперше побачила молодого композитора в 1913 году. Вона сиділа в переповненому залі і смотрела, як біснується толпа, яка готова прорватися за куліси і розтерзати автора балета «Весна священна». Возвращенные на музыке Чайковского, Сен-Санса, они не могли понять это звуковой какофонии. Они не могли понять, почему артисты так странно дергаются. И Габриэль Шанель, сидя в зале, вот одна из немногих, она почувствовала внутреннюю силу молодого композитора вот в этой самой музыке, внутреннюю силу, столь близкую ей самой. И, наверное, тогда она уже предвидела, что в ближайшем будущем он будет примерять на себя роль гения. Так оно и получилось. Но тогда, в 1913 году, они не познакомились лично.
Творчість Стравинського у перші роки імміграція не приносила значних статків. У Ігоря та Катерини Носенко на той час вже було четверо дітей, а жити доводилось у малих темних квартирах. Та й на оренду тих грошей катастрофічно не вистачало. Саме у ці складні часи Стравинського запросила пожити у своєму маєтку Коко Шанель. Звісно, з усією родиною, чотирма дітьми та вагітною хворою на туберкульоз дружиною Катериною. Кажуть, що в той час між композитором та модельєром трапився роман. Невідомо, чи правда це чи ні, але історія про це майже століття не сходить з кіноекранів та сторінок книг. Можливо, це все вигадки, а можливо, герої цієї історії були людьми такими порядними, що нікому не розповідали про свої почуття. Французский автор Андрей Гидель, который написал книгу «Коко Шанель», и вот он считает, что он был влюблен, Игорь Стравинский. А вот она не ответила ему взаимностью. Она общепризнанная красавица. А он все-таки внешне, он не блистал красотой. И когда он признался ей в любви, она сказала, побойтесь Бога, ведь здесь рядом ваша жена. А он сказал, она узнала первая. С кем же я еще мог поделиться, как не с ней? И поэтому биографы вот этих двух людей великих, и его, и ее, они не нашли прямых доказательств истории любви, но и не нашли прямых опровержений. Саме в цей час Коко створила свої легендарні парфуми «Шанель номер 5». Хто зна, можливо, причиною цьому стали почуття до композитора. Все произошло именно в то время. Именно в то время появлялась новая музыка, над которой он день и ночь трудился. Именно в то время она искала, она работала со многими парфюмерами, пока не нашла француза, который долго жил в Москве, знал русский язык, и который предложил использовать альдегиды. И был создан новый аромат «Духи женщины». Але як би там не було, і понині подарунок цього парфуму означає освідчення. Стравинський не покинув дружину через почуття до модельєрки. Згодом вони переїхали в Штати, а обдовівши, Ігор знову одружився. Щоправда, не на Коко. По їхніх стосунках лишився ледь помітний чаруючий спогад. Такий же, як невловимий аромат знаменитого парфуму. А ми тим часом підійшли до будинку номер 33. Саме тут деякий час мешкав граф Микола Моріцевич Орурк, представник славного ірландського роду. У нашому місті народилася і його дочка Марія, або Манюня по-домашньому. Вже в юності струнка, худорлява і пластична дівчина не мала відбою від шанувальників. Они говорили, что в ее жилах течет королевская кровь. И это было действительно так, потому что ее отец был отпрыском ирландской династии Стюартов. И действительно, можно сказать, что в жилах Марии Николаевны Тарновской текла кровь королевы-бунтарки Марии Стюарт. У нее были очень живые лучистые глаза, копна рыжих волос. Она была стройная, аристократичная, очень-очень изящная. С изящными манерами и, конечно, не влюбиться в такую женщину было невозможно. Она очаровывала всех. Не оминув її своєю увагою і красунчик Василій Тарновський, як його ще називали Васюком. Взаємна симпатія стрімко переросла у кохання, і пара надумала одружитися. Обидві родини були проти цього шлюбу. Тарновські вважали себе надто заможними, аби прийняти не таку вже багату обраницю сина, а Орурки – надто родовитими, аби їхнім зятем став нащадок козацько-старшинського роду. Но тут їм на допомогу прийшла бабушка Василія Тарновського, младшого. Людмила Тарновська, вона була така вольнолюбива українка, і вона посоветувала своєму внуку похитити невесту. И это было такое приключение, такое яркое событие. И действительно, Василий похитил свою невесту Марию, и они уехали в село под Києвом. И там, в небольшой церкви в селе под Києвом, они и обвенчались. Зрештою, Тарновські та Орурки прийняли цей союз. У закоханих невдовзі народилися син та дочка. Стиль життя, яке вело це подружжя, вражав навіть звичних до всього киян. Манюня та Васюк стали кумирами тих, хто вів багатий і безтурботний спосіб життя. Гроші летіли в усібіч. Тарновські влаштовували помпезні банкети, на які збиралася золота молодь з усього міста. Після гулянок увесь натовп їхав у театр, а після вистави юрба знову продовжувала гуляння до ранку. Саме на цих банкетуваннях вперше почали збиратися молодь з найбагатших київських родин, без нагляду дорослих.
И одним из развлечений это была выпивка абсента, угощали этим всех, и это считался самый модный напиток на этих вечеринках на то время. И угощали также и морфием. У Марии Тарновской был специальный золотой шприц, как тоже вспоминают, и именно этим шприцом она делала себе уколы морфия. Они ни в чем себе действительно не отказывали, и можно о том, как они гуляли, можно судить о том, по тому рассказу, как она родила старшего сына. Старшего сына она, как рассказывают, родила в отдельном кабинете одного из ресторанов, в котором происходил очередной кутеж. Але щастя тривало недовго. Життя на широку ногу швидко зменшувало родинні статки. Марія розтринькувала гроші, а Васюк заливав горе оковитою. Потім обидва шукали підтримки на стороні у подружніх зрадах. Але Марія швидко зметикувала, що навіть без грошей у неї все одно є козир, її врода. А за це багаті коханці дуже дорого платили грошима і подарунками. Кажуть, що першою жертвою її чарів став двоюрідний брат Васюка. Йому було всього лише 17 років, і говорять, це слухи все, але тим не менше, говорять, що вона влюбила в себе Петра і довела його до самоубійства. А он покончил жизнь самоубийством, а его доля наследства отошла Василию. Но эти деньги тоже быстро закончились, и тут дальше все пошло, как говорится, по наклонной. Мария Николаевна начала встречаться с разными мужчинами. Одного разу Васюк не витримав і з ревнощів вистрелив у чергового фаворита своєї дружини. Жінка сподівалася, що чоловік опиниться в в'язниці, та суд його виправдав. У цей же час Марія втішала пораненого на кримському курорті. А той, не прагнучи лікуватися, помер в її обіймах. У цей же час ще один залицяльник вирішив коротити собі віку через нещасливе кохання до Марії. Это был очень красивый, статный 32-летний мужчина, который был женат, но ради Марии Николаевны он бросил свою жену. Он с ней развелся и оказывал знаки внимания Марии Николаевне. Но она ему очень четко дала понять, что любовь такой женщины, как она, стоит очень дорого. И он был готов платить за эту любовь. В 1905 году, в начале января, он страхует свою жизнь на довольно-таки большую сумму в пользу Марии Николаевны. И уже через 2 дня после страховки он кончает жизнь самоубийством. При нем находят записку, в которой он говорит, что он расстается с жизнью по собственной инициативе, потому что это его право. Прямо Марию никто не обвинял в самоубийстве Шталя, но косвенно, так как он сказал, что будет исполнять все ее приказы во время своего пребывания в Киеве, и так как он совершил самоубийство, после которого она смогла получить ту сумму денег, на которую была застрахована жизнь Шталя, то по городу поползли слухи, что это именно она приказала ему покончить жизнь самоубийством. Стосунки у родині тріщали по швах, і Марія вирішила розлучитися з чоловіком. Справу доручила своєму знайомому із Москви, адвокату Донату Прилукову. Проте і Прилуков не встояв перед чарами красуні. Він покинув дружину і дітей та поїхав з Марією за кордон. Спустивши адвокатські гроші, пара створила план, де взяти ще. Для цього потрібно було лише вбивство у Венеції. Марія вмовила одного зі своїх шанувальників, графа Павла Комаровського, застрахувати своє життя на 500 000 франків на користь Тарновської. Потім закохала у себе молодого юнака, який, до речі, був другом Комаровського. До слова, останній сам же і познайомив Марію з Миколою. А коли Комаровський уїхав в Венецію для того, щоб купити палацу для своєї возлюбленої, Марія Николаївна зустрічається з Николаєм Наумовим і говорить йому, що Комаровський її ображає, що він її оскорбляє, і за її жінську честь треба отомстити. Юноша, 23-летній, романтично настроєний, дуже влюблений. Звісно ж, він рветься отомстити за свою любов і говорить, що він вб'є Комаровського. І дійсно, в початку сентября 1907 року Наумов приїжджає в Венецію, приходить на квартиру к Комаровському. Він ще спав. Йому відкриває дверь прислуга. Он просит позвать хозяина. Хозяин открывает дверь и выходит из своей спальни. Очень удивляется, увидев Николая Наумова у себя в доме. Но он рад, это его друг. Он раскрывает объятия для того, чтобы обнять своего друга. И тут раздается несколько выстрелов.
Комаровського забирають у лікарню, де за кілька днів він помирає. В той же час у Відні заарештовують Тарновську і Прилукова при спробі отримати страховку в розмірі 500 тисяч франків. Наумов, коли узнав об этом, он понял, що його просто использовали, що Марії Николаївні нужны і нужна була совсем не його любов, а нужны були деньги Комаровського. І тоді он починає давати показання проти неї. Їх арестовують і починає тягнутися один із таких очень известных и ярчайших процессов начала 20 века. Суд над Тарновською та її спільниками тягнувся 2 роки. Зал на кожному засіданні збирав аншлаги. Журналісти, поети та письменники усіх європейських країн присвячували київській Манюні свої твори. А італійці називали графиню чорним янголом та чорною вдовою. Зрителі і також посетителі цього процесу, вони збирались на сам процес, як на прем'єру в театрі. Дами одягали свої найкращі наряди і, звісно ж, кожен, хто приходив туди або хто був рядом, вони хотіли побачити, що ж це за рокова жінка, яка... Ну, создала вот это вот все, и которая стала причиной этого ярчайшего процесса. Кажуть, що доправляли Марію Тарновську до суду на гондолі, і кожен день їй міняли охоронця, щоб ніхто з чоловіків не потрапив під її чари, і щоб вона не змогла втекти під час судового процесу. Марію засудили на 8 років позбавлення волі, але відсиділа вона всього 5 і була випущена за гарну поведінку. Если взять книгу «Знаменитые киевляне» Сергея Удовика, то он пишет, что после того, как ее освободили из тюрьмы, она поехала в Париж, где вышла замуж за американца. Вместе с мужем-американцем они уехали в Аргентину, и там она еще раз вышла замуж уже за француза. Открыла свой магазин французских тканей и парчи и умерла в 1949 году, ей тогда уже было 72 года, на юге Соединенных Штатов Америки в городе Санта-Фе. Утім, що там насправді сталося із роковою київською красуною, ніхто вже не знає. А ми тим часом будемо завершувати нашу сьогоднішню програму. І на сам кінець нагадаю, Київ – дивовижне місто. Відкривайте йому своє серце, і він відкриє вам свою душу. У юності він служив у російському фрегаті «Аврора» і вже у віці. Де ж це впала? Його дружина та дружина ректора святого. Дружина ректора святого. Загалом, напевно, можна сказати, що...